Добрий ранок, Україно! Добрий ранок, Львів! Сьогодні я приїхав саме сюди і тут проведу цілий день. Нарешті ми дочекалися. Ми подорожуємо Львовом. Це найдовгоочікуваніший випуск всього проекту. Пішли, погуляємо. Сьогодні у програмі Львів. Ось і він. Побачте найкрасивіші місця. Це не скрізь є, розумієте, тільки от нас в Львові. Дізнайтеся, чим славиться Львів. А ось у Тернополі все навпаки. Та не пропустіть, що буде у Краївці. Супер. Виключайте свою техніку. Цей львівський вокзал особливий, адже саме з нього я часто вирушав у подорожі містами. І на заставках проекту ви могли бачити саме його. Проте найцікавіше лише починається, бо від вокзалу я вирушаю гуляти по місту. Це проект «Міста на долоні», мене звати Сергій Нікішин. Welcome to Львів! Зазвичай туристам, які не знають Львова або приїжджають до міста вперше, таксисти пропонують дорогі поїздки, хоча є і набагато дешевший спосіб. Якщо ви захочете заїхати у центр, найперше, що вам потрібно зробити, це вийти від залізничного вокзалу і пройти прямо. І тут буде трамвайна зупинка, де ви зможете сісти на трамвай і заїхати у центр. Однак неподалік від залізничного вокзалу є локація, куди можна дійти пішки. Отож, ходімо швидше. Місце, куди я зараз вирушаю, видно від залізничного вокзалу неозброєним оком. Тримаючи курс постійно прямо, за 10 хвилин будете на місці. Проте будьте готові, що по дорозі до костелу, куди я вирушаю, зустрінете ангела миру. Мені місто дуже подобається, я його дуже люблю. Це взагалі місто казка. В нас в Львові, бо я дуже багато спілкуюся з туристами, в нас в Львові є дуже багато храмів. Храм – це особливе місце, яке лікує душу і тіло. Це не скрізь є, розумієте, тільки от нас в Львові. Це правда. І лише у Львові за весь час проекту серед перехожих я почув вірш вперше. Ангел миру йде, і світло нам несе, через страшну пітьму він йде, добро всім нам несе. Врятуй нас, Божий світ, хай мир нас буде скрізь, хай Божа благодать з небес на нас зійде, хай віра і любов з надією прийде, хай щастя і добро і мир нам принесе. Я вірю, що так в нас буде, мир, щастя, добро, тому що в нас одна планета, одна земля, одна вода, одна природа. І ми її маємо зберегти, те, що нам Бог дав. Цього разу погода була справді дана Богом. І поки вона не зіпсувалася, вирушаю далі. Повернувшись від залізничного вокзалу, ви побачите костел Ольги Єлизавети. Ось і він. Споруда, яка вперше зустрічає туристів, була збудована на честь Єлизавети, вбитої дружини одного з імператорів того часу. Свого часу радянська влада перетворила ось цю красу на склад сільськогосподарської продукції. А чи б могли ви уявити склад завишки 80 метрів? І правда, дивною була та епоха, а з 1991 року костелу повернули його істинне призначення. Щоб потрапити усередину, достатньо перейти через дорогу. І тут є оглядовий майданчик, де вперше відкривається місто на долоні. Цей костел, виконаний у готичному стилі, приваблює туристів найперше, і тут можна зробити фото. За мною, за мною, за мною.
У самому костелі доволі затишно. Проте, щоб піднятися на оглядовий майданчик, на вході потрібно за 20 гривень придбати квиток. За нас двох. За нас двох, за мене та оператора. Адже Львів настільки великий та насичений, що сам би я ради не дав. До слова, у Львові я ночуватиму. Та про це згодом. А поки піднімемося наверх. І підніматися дуже важко, особливо вперше. Через 5 хвилин я був на вершині костелу. Ой, клас! Перші відчуття перехоплюють дихання, особливо коли подивитися донизу. Оглядовий майданчик розташований на 80-метровій висоті. І звідси видно залізничний вокзал. Якщо ви будете проїздом у Львові, обов'язково відвідайте цю споруду. Ну а тепер вирушаємо далі. Неподалік від самого храму розташований пам'ятник Степану Бандері. До слова, свого часу тут стояв пам'ятник Леніну. Біля нього співали патріотичні пісні, і цей пам'ятник неодноразово просився, щоб його зняли, але львів'яни продовжували свою справу. Це, звісно, жарт, а якщо серйозно, то цей пам'ятник є об'єктом для зустрічі патріотично налаштованих людей. Дивіться далі. Що можна побачити по дорозі у центр. Проте туди я не заходив жодного разу. І чи зможу я пообідати у Краївці? Чесно кажучи, повбивав би. Ідучи від пам'ятника Бандері по одноіменній вулиці постійно прямо, ви неодмінно побачите наступний не менш цікавий об'єкт. Буквально за 10 хвилин ви будете на місці. Позаду мене Національний університет Львівська політехніка. Саме тут я навчався і тут отримав студентський квиток, завдяки якому і запустив проект «Міста на долоні». А ще мої друзі кажуть на політехніку «Політех». Чесно кажучи, повбивав би. А зараз я зайду усередину, щоб показати усю велич ВНЗ. Позаяк сьогодні 8 березня і університет закритий, охорона для мене радушно відкрила двері. Рідний університет приймає завжди. Кожного разу, коли потрапляю у головний корпус, занурююся немов у казку, адже збудований він був за останнім словом тогочасної архітектури. Збудовано цей корпус був під опікою того самого імператора, який звів костел Ольги та Єлизавети. Неподалік від Національного університету розташований будинок органної і камерної музики, проте туди я не заходив жодного разу. До слова, у моєму рідному місті є подібна споруда. І там мене теж не було. Складається враження, що я не люблю органну музику, хоча це далеко не так. Ну а зараз пора вирушати у центр, щоб знайти зупинку, достатньо від органного залу повернути ліворуч. Від політехніки трамваєм номер 10 або номер 1 ви заїдете на вулицю Дорошенка. До слова, придбати квитки для проїзду ви можете у водія, і їх обов'язково потрібно компостувати. Інакше заплатите штраф 100 гривень. Потрапити у центр тими ж трамваями ви зможете, сівши біля костелу або на залізничному вокзалі. Всього за 10 хвилин приїдете до потрібного пункту. Перебуваючи на вулиці Дорошенка, ви побачите міську ратушу, а повернувши праворуч, опинитеся біля оперного театру. Саме ці місця є точкою для роздоріжжя до цікавих об'єктів у самому центрі міста. Про них ми ще поговоримо, а наразі я крокую далі по маршруту. За своєю сутністю місто Львів дуже колоритне місто. До прикладу, зараз ви можете побачити коней, на яких можна прокататися і відчути себе у середньовіччі. Проте у Львові краще гуляти пішки, аби краще побачити і відчути дух колишнього Леополісу або Лемберга. Опинившись на Стомачівці, саме так на це місце кажуть місцеві жителі, ви побачите оперний театр, куди я і вирушаю.
В Україні є такі ж подібні вулиці, які виведуть до оперних театрів. До прикладу, у Полтаві це вулиця Соборності, а в Одесі – Дерибасівська. Але між містами не все є спільне. Всього за 3 хвилини я дійшов до оперного театру імені Соломії Крушельницької. А якщо повернутися від нього і пройти через Стометрівку, то побачите пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. А ось у Тернополі все навпаки. Стоїть пам'ятник Соломії Крушельницькій, а драматичний театр належить Тарасу Григоровичу Шевченку. Та кому б не належали ці споруди і місця, для гостей місто залишається найромантичнішим. Час і мені зробити перше фото. Хоч і провчився у Львові 6 років, у студентській гонитві за дипломом ніколи не мав на це часу. Тепер виправляю ситуацію. А ще це місто найулюбленіше для туристів і для самих львів'ян. Саме тут вони роблять фото. Саме в такий спосіб я робив фото на згадку про кожне місто, віддаючи телефон незнайомим перехожим. А що залишилося за кадром, дізнаєтесь в наступній програмі. А зараз від драматичного театру я вирушаю до самого серця Львова. Прогулявшись по Стометрівці, я вийшов до наступного об'єкту, який в час Революції Гідності став центром зустрічі студентів. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку – це друга локація, де збираються туристи і львів'яни в дуже гарну погоду, до прикладу, як сьогодні. А щоб потрапити у самий центр, достатньо пройти до ратуші, яку ви бачите зараз за моїми плечима. Власне, цей пам'ятник слугуватиме орієнтиром для подальшої подорожі містом Лева. Повертаючи від пам'ятника Шевченка, ви потрапите у самий центр Львова. Для цього потрібно перейти дорогу, де згодом для вас відкриватиметься все більше локацій. Опинившись у самому центрі, ви побачите Катедральний собор, орієнтуючись від якого, пройдіть праворуч і опинитеся у самому серці міста Львова. У серці Львова, де я зараз перебуваю, життя вирує на 100%. А вже у самому центрі шукатиму заклад, де можна буде перекусити. Якщо всі дороги світу ведуть вас до Риму, то всі дороги у Львові приведуть вас до міської ратуші. І тут є оглядовий майданчик, де можна побачити місто на долоні. У Львові, як і у Чернівцях, міська ратуша є сполучником усіх доріг, які ведуть у саме серце міста. Площа Ринок – це найпопулярніше місце зустрічі для місцевої молоді, а також для збору туристів. І тут є заклад, якого бояться усі москалі. Саме туди я вирушаю на обід. Дивіться далі. Чи зможу я потрапити у Краївку? І хоча Краївка наганяє страх, черги від цього стає не менше. Та де у Львові найсмачніша кава? І саме зараз я вирушаю в те місце, де вона народжується. І в принципі Львів – це місто, яке кишить туристами у святкові дні. І хоча Краївка наганяє страх, черги від цього стає не менше. Хоча це місто славиться не Краївкою, тому від неї я крокую до купальні кави, яка розташована на площі Ринок. Кожен ранок львів'янина починається із кави. І саме зараз я вирушаю в те місце, де вона народжується. Походження львівської кави – це історія з окремим життям. Її запах на львівських вузеньких вуличках витає у повітрі. Поки Краївка забита вщент, зараз я буду намагатися проникнути у заклад, який не менш популярний. Вхід до кав'ярні вимагає особливих правил, і це створює неповторний антураж. То обов'язково каску чіпляти? Буде. Діло в тому, що це є купальня кави, ну, а вона прирівнюється до шахти, ну, а в шахту вас ніхто не пустить без каски. Звичайно. Прошу, прошу дуже, каску беремо. Звичайно. Ну, а з другої сторони, і навіть і сфотографуватися теж з кавою. Що, що ви порекомендуєте спробувати туристу, який вперше приїхав? Пройти, подивитися,
нас тут ніби як музей, знаєте, бо нас добувають каву таким шахтним методом. От, по-перше. По-друге, попробувати запаяну каву. Що таке запаяна кава? Це кава з молоком, посипана цукром, вогнем запаюється при вас, цукор карамелізується, ви ту карамельку з'їдаєте, каву п'єте. А наразі зробимо замовлення, яке, до слова, з першого разу не вдалося. Побачивши камеру, офіціанти розбіглися в різнобіч. Ні, ми замовлення візьміть мене. Нам не обов'язково вас знімати. На цей раз я замовив запаяну каву. Саме вона користується найбільшою популярністю. Цей метод запаяння кави придумали ще колись давно. Перші козаки, які відкрили в нас тут в Львові купальню кави, придумали цей метод. Приготування, та кава довше зберігає свій смак і аромат. Варто зауважити, що під час приготування цієї кави треба бути максимально обережним, щоб не обпектися. Плюс завжди тепло і смачно. Можете спостерігати, як карамелізується цукор на каві, дивіться, це саме скориночка. От, майже готово. Тепер, хлопці, чекати треба 2-3 хвилинки, поки встигне. Карамелькою з'їдаємо потім цю скориночку, мішаємо і цукру не потрібно. Добре? За запаяну каву я заплатив 150 гривень з урахуванням того, що був з оператором. Але однією кавою ви ситі не будете. На жаль, Краївка зайнята, тому шукатиму місце, де можна перекусити. Таких місць на площі Ринок доволі багато. Дивіться далі, скільки коштуватиме мені обід. І дізнайтеся, що ще цікавого у Львові. Де відкривається місто на долоні. Прямо зараз ми завітаємо до закладу, де готують чесне м'ясо. Можна вас поїсти? Будемо сподіватися, що це на щастя, а поки зробимо замовлення, бо гуляти у Львові голодним якось не гоже. Не гоже те, чого не слід робити. У чесному м'ясі ціни у меню середні. Не вагаючись довго, я прийняв рішення щодо замовлення. Будь ласка, 2 стейки з телячої вирізки. Тут ціна вказана за 100 грам. Так. Він буде орієнтовно 300 грам. Угу. Страва тут по стейках вказана за 100 грам. Добре, давайте 2 стейки тоді. Що з до стейку можливо порадити? Якийсь можливо гарнір або соус? Гарнір. Гарнір може бути овочі-гриль, картоплі зі шпондером або печені-печериці. Печені-печериці. Отже, очікуючи на замовлення, зараз у реальному часі я чекатиму ваші припущення щодо вартості обіду. Нагадаємо. 2 стейки з телячої вирізки, просмажування медіум. Печериці 2 порції і 2 порції. Дякую. Час пішов, а ось і страва, яку принесли за 10 хвилин. Вона нереально смачна, а саме м'ясо настільки ніжне та соковите, що неможливо відірватися. Стоп-кран мого серця – це настільки смачно, не передати словами. Коли ви будете у Львові, обов'язково зайдіть в заклад «Чесне м'ясо» і замовте стейк з телячої вирізки. Він дуже смачний. А зараз у соцмережах ви ще можете писати варіанти. Нагадую, що до Львова я приїхав не один, а інтер'єр у закладі по-справжньому крутий. Чесно. Отже, за чесне м'ясо по-чесному я мушу заплатити 962 гривні. Отак, щастя і привалило. Майже на 1000 гривень. Після перекусу мені залишається піднятися на ратушу, де відкривається місто на долоні. Звідти ви зможете побачити красу усіх будівель, які розташовані на площі Ринок. І навіть гуляючи просто, у вас буде можливість побачити красу споруд. І
взагалі місто Лева, а саме площа Ринок, насичена дуже цікавими будиночками, від яких очі будуть розбігатися в різні сторони. Отримати можливість побачити вдруге місто з висоти ви зможете, коли зайдете до міської ради Львова, яку вважають серцем площі міста. Щоб опинитися на вежі, достатньо піднятися на четвертий поверх. А від нього сходами вище. Піднявшись на ратушу, ви зможете побачити високий замок за моєю спиною. Вхід сюди вартує 30 гривень, і це друга локація, де відкривається Львів немов на долоні. Саме з цієї точки видніються усі центральні споруди, костели та площі. Тут ви неодмінно отримаєте задоволення і зможете зробити фото на згадку. Це місце стане для кожного туриста особливим, який відвідає ратушу вперше. І чесно кажучи, з якої сторони ви б не підійшли, Львів для вас відкриється у всій красі. Спускаючись донизу, будьте готові до напливу туристів. А я від центральної окраси Львова крокую далі у пошуках нових вражаючих місць. І як я вже говорив раніше, що це місто для романтиків. А ще біля міської ради міста Львова стоїть лавка закоханих, куди молоді люди чіпляють замки на знак своєї любові один до одного. Та окрім місць для закоханих, є місце для любителів легенд. По праву сторону від вас буде розташована міська ратуша, а якщо ви розвернетеся, то побачите будівлю, яка нагадує готель «Галіція». Насправді це міф. Тут звичайний музей. Матір Божа! Попереджати треба, алло! Ти б чи хто такий? Так вони фішку з моїм номером забули відмінити. Та пройшовши від так званого готелю «Галіція», ви побачите Домініканський собор. Ще одну візитівку міста Львова. Повернувши за ріг вулиці, ви не зможете розминутися із Домініканським собором. Ця масивна споруда міцно займає почесне місце серед усіх архітектурних об'єктів у центрі міста. Також її можна побачити з висоти, коли будете на оглядовому майданчику ратуші. Саме цей Домініканський собор є місцем для фотосесій молодих людей, які одружуються. Роздивимося його ближче. На цьому соборі збереглося чимало скульптур, які мають міжнародну цінність. Та у свій час радянська влада цього не шанувала і перетворила перлину Львова на склад будматеріалів. Одним словом, це зробили не вандали, а радянська влада. Хоча одне від іншого не відрізняється. Дивіться далі у програмі. Що цінного збереглося у Львові? Як є то хлопець, п'янкінь води, яка то обох дівіця. Та де ще можна прогулятися? А проходячи далі, ви безпосередньо побачите міську ратушу. Біля Домініканського собору розташована Успенська церква, до якої подати рукою. Власне кажучи, це основна точка роздоріжжя, яка у будь-якому напрямі виведе вас до не менш цікавого місця. Ось, власне, ви можете побачити Успенську церкву і вежу Корнякта. А якщо розвернутися так, то побачите високий замок, де найбільше відкривається місто на долоні. До слова, щоб сюди потрапити, не обов'язково йти від Домініканського собору. Ви можете це зробити, коли повернетеся від площі Ринок. І Львів – це місто, у якому все компактно розташоване. Наразі до високого замку я підніматися не буду, адже очікування десерту робить його солодшим. А ще окрім площі Ринок, є площа Митна, до якої можна пройти за 10 хвилин від Успенської церкви. Щоб вам легше було знайти площу Митну, орієнтуйтесь на музей «Арсенал», який ви бачите по ліву сторону. А я вирушаю далі. Час показати ще більше. По дорозі до пункту призначення слід зауважити наступне. Зовсім поруч біля площі Митної розташований музей Пінзеля. Свого часу, коли нападали на Львів, звітам били дзвони, сповіщаючи про тривогу. Поки у Львові не стемніло остаточно та не напали на нас, поспішаю стрімголов до нових об'єктів. Щоб опинитися на площі Митній, я вирушаю до підземного переходу. Ось я і на місці. Зараз я перебуваю на площі Митній. Тут розташовані фонтани, які б'ють з-під землі, відпочивають люди і є власна зупинка, звідки можна відправитися на Личаківський цвинтар. Проте туди я поїду вже завтра, адже це місце з особливою історією.
Щоб повернутися у центр, достатньо спуститися через підземний перехід або пройти цією вулицею. Власне, це буде вже ваш вибір. Навіть гуляючи у Львові вперше, у центрі ви ніяк не заблукаєте. Якщо позаду вас буде площа Митна, просто поверніть праворуч і опинитеся біля наступних об'єктів. Коли ви пройдете у цьому напрямі, неодмінно побачите стелу, а за декілька кроків... Зараз ви можете бачити пам'ятник королю Данилу Галицькому, і в честь його сина Лева назвали місто Львів. А коли місцева молодь домовляється про зустріч, каже просто «побачимося біля коня». Та найбільшу увагу привертає не кінь, а ангел. Як є то хлопець пінкень води, яка то обок дівіця бжіка, мішини швітежі води, ідзоб шишвятлім кшинжиця. Вона москоша дає маліни, а он є квятки дов'янка. Певні коханким є ста дівчина, певні то його коханка. Кажда надсправя оєднуй Боже, потим се відзом очевім. Хлопець є стрельцем тутешнім Боже, хто є дівчина янєвім. Саме зараз ви можете побачити постамент автору цих прекрасних слів – Адаму Міцкевичу. На цьому моменті маршрут замикається, проте сама подорож містом Лева не завершується. Відштовхуючись від пам'ятника Адаму Міцкевичу, ви побачите міську ратушу. А якщо будете прямувати ось так, то повернетеся до оперного театру. Але зараз я вирушаю на високий замок. Повертаючись від пам'ятника Адаму Міцкевичу, розверніться на праву сторону і побачите каплицю Боїмів. Єдину не лише в Україні, а й у всьому світі. Поглянувши на неї, виникає відчуття, що у цій стіні намертво застигли різні покоління. До слова, цікавий факт. У вівтарній частині каплиці міститься таємна вечеря, серед чого майорить постать зрадника Ісуса – Юди. Саме через його присутність тодішній священник відмовився її освятити. Проте це не заважає туристам фотографуватися. Дивіться далі, де я буду ночувати. Я чи хочу про це поговорити? Хочу поговорити. І чи встигну я показати високий замок? Крокуючи далі, ви безпосередньо побачите міську ратушу. Пора вирушати до найвищого оглядового майданчика. Та час у Львові невблаганно летів. Не встиг я спам'ятатися, як стемніло. Наступила львівська казкова ніч. Знаєте, сам Львів – це дуже прекрасне місто, саме тому вдруге за всю історію проекту я вирішив тут ночувати. Зараз мені залишається лише погуляти прекрасними вуличками, повечеряти і шукати готель. А вже завтра зранку ми відправимося на високий замок, адже побачити Львів з висоти пташиного польоту – найкраще в день. І нарешті за весь час походеню по місту можна розслабитись, та увечері туристів ще більше, ніж в день. Овійшовши міську. Привіт! Обійшовши міську раду, ви побачите каток, куди я і вирушаю, аби розважитися. На відміну від туристів, які в цей день заполонили Львів, каток був майже свобідним. І це полегшило ситуацію. Я чи хочу про це поговорити? Хочу поговорити, бо я 10 років назад стояв на ковзунах. І як на льоду? А на льоду погано, бо розтоплюється. В таких умовах кататися важко. Краще був би заморожений, краще був. Час розігнатися.
За ковзанку я заплатив 130 гривень. Ну і поки я відчуваю ноги після ковзанки, йдемо і погуляємо вечірнім Львовом. Кожна вуличка кольоровими вогниками заманює туриста прогулятися львівськими лабіринтами. Та найбільше, що вражає, це фаєр-шоу, які часто влаштовують на площі Ринок. Нам цей вечір пощастило на власні очі побачити, як живе місто, коли темно. Перед тим, як вирушати до готелю, треба повечеряти. Для цього ви можете зайти у львівську мануфактуру кави, що розташована у центрі. Ну ось, власне, принесли перше моє замовлення, зараз принесуть і чай. І, власне кажучи, гуляючи вечірнім Львовом, ми не могли не завітати у ще один заклад, поза як Львів вважається містом кави. Незадовго я буду розраховуватися, а поки подивіться на інтер'єр. Час до розрахунку. Дякую. Отже, за вечерю я заплатив 180 гривень. Якби ви тільки бачили в цей момент обличчя оператора... Знову шикуєш? А зараз я вирушаю у готель, який розташований неподалік пам'ятника Адаму Міцкевичу. В готель «Under the Roof». Ну ось, власне, я вже у своєму номері, за нього я заплатив 800 гривень, попередньо забронювавши на booking.com. Зараз мені пора відпочивати, а з вами побачимося вже завтра. За 800 гривень на двох людей у центрі міста викупити готельний номер – нереальне везіння. Тож, добраніч, Україно! А вже новий день приніс мені нові враження. Від готелю я прийшов на площу Ринок. Привіт, друзі! Ось, власне, і настав другий день мого перебування у Львові. Зараз я шукатиму заклад, аби поснідати, після чого піднімуся на високий замок, аби показати місто з висоти пташиного польоту. А вже потім відправлюся до ще одних цікавих місць. Пішли! Зараз я спробую увійти в заклад, який славиться на всю Україну, а не лише у Львові. Проте перед входом будьте готові до контролю. Гасло? Слава Україні! Героям слава! Скільки вас? Двоє. Москалі є чи нема? Немає, щирі українці. Щирі? А хто там фотографує, знімає? То я знімаю, я журналіст. Журналіст? А я не дозволяю мене себе знімати. Вас не буду знімати особисто. Мене вже на моє обличчя. Вас не фотографують. Давайте так, ви зараз виключаєте свою ту, а внизу собі можете фотографувати. Себе. Вас не будемо фотографувати. Давайте так, зараз виключаєте. Так. Ви до столу? Так. Супер. Виключайте свою техніку. А ще колись сюди не пустили одного проросійського політика. І це відео набрало чимало переглядів. Гасло вас запитую. Яке гасло? Це ви повинні знати, а не у тебе автомат на предохранителі. Ви точно, впевнені? Точно, так. Да. Він ще й стріляє до того. Дуже добре і цільно. Я вас запитую, згасло. Чи москаль? Я русский. Русский? Русский? Русский. Скажете гасло, тоді впущу. Ні, не скажу. Ми так довго будемо стояти з вами. Але ми, журналісти, та закон на нашому боці. Без жодних перешкод ми потрапили усередину. Я вже у самій Криївці, мені принесли меню, і тут дуже цікаві назви. До прикладу, палюшки, драбина до неба, салат контрибуційний, ціни помірні. Сподіваюся, якість страв буде відповідати цінам. Зараз принесуть замовлення для нас двох. Тим часом роздивимося інтер'єр, який по-справжньому український. Все от чесно, так подано в особливому стилі. Відчувається, що ти українці.
За сніданок я заплатив 205 гривень. Сьогодні черга у Краївку більша, ніж вчора. І поки я ще живий, вирушаю на Високий замок. А щоб до нього прийти, ідіть прямо, де побачите Успенську церкву. Відштовхуючись від неї, побачите вежу. Йти до найвищого у місті Лева оглядового майданчика приблизно півгодини. На шляху до Високого замку ви побачите храм Стрітення Господнього, а я йду далі. Перейшовши через дорогу, крокуйте вздовж Червоної стіни, нікуди не звертаючи. Щоб вийти на Високий замок, достатньо піднятися сходами по серпантину. За 10 хвилин будете на місці. Для туриста, який приїде сюди вперше, подолати шлях буде важко, проте воно цього варте. Що вище ви піднімаєтеся, то красивішим для вас стає Львів. Зараз я перебуваю на найвищому оглядовому майданчику у місті Лева. Це Високий замок. Звідси відкривається Львів, немов на долоні. І тут дуже хочеться зробити фото. До слова, якщо плануєте приїхати до Львова, знайте, що на Високому замку ніякого замку нема. Там звичайний майданчик, звідки можна побачити місто. А щоб краще це зробити, ви можете орендувати бінокль. Скажіть, будь ласка, вартість оренди бінокля? 20 гривень 5 хвилин і 30 гривень 10 хвилин. Саме такий фрагмент присутній у заставці проєкту. А зараз спускаємося донизу. За 10 хвилин будете у центрі. І хоча у Львові вирує життя, я вирушаю туди, де воно закінчується, на Личаківський цвинтар. Щоб знайти транспорт, поверніться на площу Митно. За 5 хвилин ви там будете. Коли ви будете на площі, дочекайтеся трамваю номер 7, де зможете придбати квиток у водія. Зараз я приїхав на найвідоміший цвинтар в Україні. Йдемо і роздивимося. Отримати таку можливість ви зможете, коли на вході придбаєте квиток. Для студента він буде вартувати 30 гривень, а для дорослого – 40. А тепер до ознайомлення. Квитки вже в мене на руках, і Личаківський цвинтар – це місце, де по-справжньому зупинився час. Личаківський цвинтар вважається одним із найстаріших у Європі. Серед 300 тисяч поховань є могила Івана Франка та Івана Вагелевича. Кожен пам'ятник є відображенням певної життєвої історії, а мені час створювати свою. Тепер повертаюся назад у центр. Від Личаківського цвинтару трамваєм номер 7 я повернувся на площу Ринок. А зараз пора шукати трамвай і їхати на залізничний вокзал.
вулиці Дорошенка за 15 хвилин я приїхав на залізничний вокзал. І тепер час від'їжджати. Ех, Львів, скільки любові вкладено в це місто, адже тут минули мої студентські роки, які ще надовго залишаться у моїй пам'яті. Менше ніж за годину мій потяг відправиться додому. Хоча, хто зна, куди я поїду наступного разу. Проект завершується, а міста залишаються. Та як би далеко нас не занесла доля, пам'ятайте, ми єдині і Україна в нас одна. Це проект «Міста на долоні», я його ведучий журналіст Сергій Нікішин, і сьогодні я у Чернівцях. Це перше місто на мапі проекту, і ми починаємо. Це був «Гордий Львів», останнє місто останнього сезону. Мене звати Сергій Нікішин, ви дивилися проект «Міста на долоні». Дякую кожному за увагу. Побачимося з вами у наступній програмі. Нехай щастить. Пока-пока.